На вулиці був 2008 рік. І знову на ваших екранах спільний проект групи ПМ41. До вашої уваги пропонуємо аматор відео. Нескінченно малобюджетний фільм. Бажаємо приємного перегляду. Обмеження по віку 16+. Ліцензія номер 453 від 04.01.2010. Фільм сприймати не всерйоз і по приколу. Обставини керують людьми, а не люди обставинами. Геродот. Епізод 2. Вибір. Що, заговорили зі мною всі гроші, а тепер передзвоніть мені? О, що знаєш, що вже не. Ага, вже йду. Потім, ще на вечір. О, гривня. А гривня 1000 береже. Якщо не помиляюся, слова Вальда Оскара. Теперішні юнаки гадають, що гроші – це все. А з роками вони цьому переконуються. Ну, май совість. А, он де ти. Чи воно мені треба? Треба, Саня, треба. Булочку хочеш? Давай. Ой, студентської булочки б зараз. Так, ну все. Зараз я підкрадуся, зроблю ривок, свідків нема. Ворота. Так, о, є. Невдаха, ти щось маєш проти ботанів? Ой, добре, що ніхто не бачив цього позору, я не знаю, просто ну... Вау. По-моєму, це до мене. А, глюк із вчорашньої ночі. Ні. Ух. Іду, ну я познайомлюсь. Це так завжди корисно. Де ж так можна знущатись з бідного та голодного студента? Дівчино, зачекай. Дівчино. Ой, де ж вона? От мучає мене думка. Вона студентка нашого універу? Невдаха. О, це ти? А що б ти все поздавав? Всю сесію. От ботан. Але молоду пані я знайду. Вона пішла десь у цьому напрямку. От там. Давайте ми це робимо. Мені треба пані знайти. О, це наче не вона, але дуже схожа. Цікаво, як тебе звати? Можливо, мені варто запитати твій Говорив старий Войцех. Час приголомшує нас щоразу новими жінками. Ні. Де ядерна боєголовка? Не скажеш? Це твій вибір. Тільки не ляпас. Ай! Ай! Не жартуй з вогнем. Ай! Ти куди ліпиш? Ай! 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 Зараз я тобі покажу. Чой! Ай! Ай! Пане Іване, ну і впертий ти.
Ти можеш з нами співпрацювати. Ми пропонуємо хороші умови і запропонуємо хороші пільги. І що, навіть зі сніданком? У будь-який момент може трапитися що завгодно. Аль Газалі.